Продюсерський центр студія Валерія Бесалова Sound Plus. Sound Plus. Данила Галицького, 16. Телефон 067 94 93 703. Sound Plus. Sound Plus. Вокальна студія, вокальна школа. Запис не тільки професіоналів, а й аматорів. Sound Plus. Аудіовітання. Аранжування. Запис живих інструментів, вокал, бек-вокал, виготовлення рекламних роликів, запис аудіокниг та оповідань. Підготовка, проведення та музичне обслуговування концертів, видовищ, шоу-програм, корпоратив, весіль, днів народжень. Sound Plus. Сучасна, якісна та потужна апаратура. Sound Plus. Продюсерський центр, студія Валерія Бесалова Sound Plus, Данила Галицького, 16. Sound Plus. З вами працюватимуть тільки професіонали. Sound Plus. Телефон 067 94 93 703.